Дивись, після чергової російської терористичної атаки по столиці постають два питання: помсти Росії за скоєні злочини та відсутність бомбосховищ. З першому все зрозуміло. Зеленський запише чергове відео, де знову пообіцяє помсту Росії, перетворити Москву на острів чи влаштувати там блекаут. І що ще, що напишуть йому його спічрайтери. Тут без запитань. А от з укриттям та бомбосховищами все складніше. Ні, я розумію, що відповідальність за будівництво він переклав на місцеві бюджети. Ми це пам'ятаємо. Але при цьому і забрав гроші, наприклад, з бюджету Києва 8 мільярдів, а без них побудувати щось дуже важко. І грошей нема, і вирішення нема. А гроші з місцевих бюджетів забрали, бо потрібні кошти на єбачки та кешбеки. Але укриття від цього ж не з'являється. До речі, коли нацисти напали на Велику Британію під час Другої світової, то уряд країни на державному рівні прийняв програму та побудував достатню кількість укриттів для населення за перший рік. Ще раз, уряд вирішив проблему за перший рік. У нас 5-й рік повномасштабної війни, і у нас з цим проблема. Проблема, яка не вирішується. То, може, треба було не династію будувати, а бомбосховище? Чому ця проблема ігнорується владою? І скажи, будь ласка, ти якраз як колишній міністр інфраструктури, чи можна цю проблему вирішити, чи ні? В наших умовах це не вирішується. Ключова проблема, що ми продовжуємо ставити дуже небезпечний експеримент. Чи можна з тими людьми, які ні на що не здатні, щось зробити? І кожного разу щиро дивуємося, що знову нічого не вийшло, або знову все розламано. Чи можна готувати план і будувати бомбосховище? Очевидно, так. Більше того, та ж Британія, про яку ти згадав, на 3-й рік війни, коли до завершення війни, про які ніхто ж тоді не міг здогадуватися, залишалося ще 3 роки, прийняв доскональний план відбудови країни. В нас все на рівні слайдів. Що підготовка до війни, що забезпечення війська, що забезпечення цивільного населення елементарними заходами безпеки. Так само і до всього іншого готуємося. Безперечно, це питання Верховного Головнокомандувача, який дуже любить розкладати цінні вказівки і розповідати кожному, хто чим має займатися і як його вірно любити. Але коли якась проблема, він в кущах. Тобто це не він, це хтось там щось не допрацював. А коли якісь перемоги, то одразу він розповідає, як ракети Firepoint уразили об'єкт десь на території Російської Федерації 1 раз на місяць. Та й отак і живемо. Але дивись, не вистачає ракет. Дійсно не вистачає. І Зеленський вже зробив заяву. Українське ППО не змогло вночі збити балістику через недостатнє постачання ракет-перехоплювачів. Це слова президента України Зеленського. Знову винні партнери? Чи це винні все ж таки люди з команди Зеленського, яких він привів у владу та надав яким посади, які сьогодні знаходяться на всіх посадах і відповідають за всі напрямки? Чому я ставлю про це? Бо він про щось забув. А я хочу нагадати, 3 червня 26-го року Зеленський за результатами наради щодо додаткових шляхів постачання ППО розкритикував, увага, не партнерів, українських чиновників за затягнення з реалізацією домовленості про придбання систем Петріот і визначив тиждень на підготовчі кроки для їх реалізації. У противному випадку очільник держави пригрозив кадровими висновками. Критика була через повільну реалізацію політичних домовленостей на юридичному, фінансовому та технічному рівні. Наші просто просаботували. Так от, з того часу не тиждень минув, а вже місяць. Що там з кадровими рішеннями? Я не знаю, може, поки Володимир Олександрович обмежився саєчкою за переляк і в кут когось поставив, але проблема ж не вирішена. То скажи мені, будь ласка, може досі вже розповідати про те, що партнери винні і комусь там пальчиком погрожувати? Може час приймати рішення? Якщо мені не зраджує пам'ять, то завод Rheinmetall в Україні з виробництва снарядів так і не побудований. Ні, я вибачаю, нашим глядачам нагадаю, лютий 2024 року Rheinmetall
оголошує, що починає будувати два однакових заводи в Україні і в Ніжній Саксонії в Німеччині, які будуть найбільшими заводами по виробництву снарядів в Україні. 25 серпня презентація і відкриття заводу 25-го року в Німеччині відбулася, в Україні не почалось нічого. На початку вересня в Лондоні на Зброярському ярмарку Шмигаль вимушений був казати, що він надає документи на будівництво і ділянку землі, і досі нічого не відбувається. Саботаж з боку держави і наших чиновників. Це навіть німці вже не приховують. До речі, німці сказали, що грошей на хабарі нікому давати не будуть. Ну, бо, очевидно, це всіх вже дістало. Німецькі політики, на відміну від наших, повинні звітувати перед своїми виборцями, платниками податків, куди вони кошти витрачають. У нас же ж так можна довести все до максимуму, а потім сказати, що Міндіч діяв за моєю спиною, я був реально не в курсі, як з гуся вода. В випадку з Петріотами я чув багато дуже заяв президента Зеленського і про те, що звернулися до американської сторони щодо виробництва цих ракет за ліцензією ледь не в Україні. Ну, вгадати компанію, яка буде їх виробляти, абсолютно не складно, бо у нас, так розумію, ракетами має право займатися єдина компанія, це компанія Firepoint. Але якщо ми говоримо серйозно, то знову ж таки, якщо мені зраджує пам'ять, сьогодні, здається, 11-й день з тих 40 днів, які Зеленський урочисто оголосив на примушування Росії до миру. І, на превеликий жаль, ми бачимо тільки кадри палаючого Києва вкотре. І я так розумію, що в Москві справи всі чудові. Нам намагаються забити голову картинками, що москвичі в тому числі стоять в черзі за бензином, але я не бачу Москви, яка горить. Це відповідальність Верховного Головнокомандувача за ті звірства, які коять росіяни на території України. І водночас вчора ввечері я читаю чергову інтерв'ю, таке враження, що це не тільки інтерв'ю і займається, товариша Штілермана, який вкотре розповідає, що за ракетами у нас не дуже виходить, бо європейці цього разу двигуни нам не дають. А що, виявляється, є своя балістика, яка на складах на 300 кілометрів радіус дії, але вона не застосовується, бо набагато дешевше послати безпілотники. Хоча різницю між балістикою і безпілотниками для будь-якої людини, причетної до війська, є очевидно. Так, безпілотник набагато дешевше, але вражаюча здатність балістики набагато вища. І коефіцієнт збиття безпілотників в рази вищий. Скільки ми посилаємо, рапортуючи про сотні направлені в сторону Росії, і скільки вдаряють по цілі. Ми теж бачимо це в пабліках, що це насправді відсотки. Бо що українці, що росіяни вміють збивати безпілотники. Можливо, не 100%, але коефіцієнт збиття дуже високий. З балістикою росіяни було б набагато важче. Чому ми її тримаємо на складах? Бо, може, її просто насправді немає. Так само, як і з цими розпіареними фламінго, які то літають, то не літають. Ти знаєш, є тут ще одне таке питання, яке мене, до речі, поставило в незручне становище. Мене запитали одні мої європейські друзі, які дуже гарно чомусь обізнані, навіть краще, ніж ми з тобою, те, що відбувається у нас на складах. І вони запитали мене сьогодні, а чому Україна не використовує ЗРК «Печора», сотні ракет яких знаходяться на складах у України. І тут я навіть не знаю, що відповісти. Я тобі відверто скажу. Він каже, це ж так, це старий комплекс. Але якщо у вас є сотні ракет, це працює. Як мінімум, це ви можете мінімізувати шкоду, яку наносять російські ракети. І більше того, ви можете їх оптимізувати. Ви чому їх не використовуєте? Я не знаю, що відповісти на це. Ну, друже, я не думаю технічно, бо таки якби не було там пару місяців провів ППО, що ми Печорою можемо збити балістику. Ні, я не про балістику, я не про балістику. Почекай, сьогодні ми бачили, що і шахеди влучали сьогодні. Ми бачили і крилати. Почекай, ми бачили і крилати ракети. Я про це кажу, я навіть не про балістику кажу. Ну, я кажу взагалі використання. Тут багато відкритих питань, бо ми пам'ятаємо дуже потужні заяви і Зеленського, що Кличко не так захищає Київ, і цього Тимура, як його там прізвище вічно плутаю, Ткаченка, що він зараз покаже, як треба Київ захищати. Цим заявам, здається, вже декілька років, ну точно з минулого року я їх чую регулярно. Але прорив безпілотників противника відбувається. Чому так склалося? Для мене це теж є загадка.
Я розумію, що можуть бути проблеми по балістиці. Ну, ми всі розуміємо, що це війна, і пропускають і крилаті ракети, хоча наші повітряні сили демонструють чудеса по збиттю доволі складному таких видів ракет. Але чому не вели порядок з шахедами? Ну, для мене це дивно. От я Ти тому і бачиш, запитую. що робиться навколо Москви. Тобто вони вибудували вежі, на яких стоять ЗРК «Панцирі», які теж, до речі, пропускають по московських заводах, але тим не менше периметр тримають. Навколо Києва ти бачив хоча б одну вежу? Чи хоча б один розрахунок, який десь був на даху дуже дорогої елітної висотки? Звісно, ні, бо. Ну, я, до речі, можу сказати, що у нас вистачає запитань, а відповіді влада щось не поспішає давати. Більше того, давай ще трохи згадаємо. 19 листопада 24-го року Володимир Олександрович Зеленський повідомив, що до кінця 25-го року буде вироблено щонайменше 3000 крилатих ракет. Це його заява. Я даю команду. Пам'ятаєш, Топаз, дай команду. Цей Топаз дав команду. Незабаром вже буде 2 рочки цій обіцянці. Але не те, що 3000 ракет. Нема ні 1000, ні 500, навіть 300 ракет досі немає. А чому ж немає цих ракет? Може тому, що створена штучна монополія? Може тому, що спрямували всі ресурси наших партнерів, направили на компанію, з якою зараз величезна кількість запитань, до якої, яка фігурує на корупційних плівках Міндіча? Скажи мені, будь ласка, мені здається все ж таки, що час відповідати за це. Якщо Зеленський збрехав, він повинен сказати: я сказав неправду, я вам дав псевдонадію. Якщо його обдурили, хай каже, хто обдурив. Бо мовчання затягнулося. Чи ні, це нормально і так буває. Я впевнений, що коли дійде справа до розслідування зловживань в військовій сфері, ми здригнемось. І скандал з кооперативом «Династія» відійде просто на блідий фон, і про нього вже майже ніхто не буде говорити, бо це буде абсолютно дрібне порівняно з тим, що відбувається закупівлі. Особливо в ракетній програмі. Бо цей пан, який отримав декілька мільярдів доларів від України і наших союзників, досі годує суспільство невідомими казками і своїми фантазіями на будь-які теми, включаючи зміну конституційного ладу в Україні, але не може прозвітувати, на що ж були витрачені кошти і куди вони пішли, і де результат його роботи. При тому йому вистачає грошей на ломів. І я переконаний, що ти, як і я, отримували пропозиції, щоб не критикувати або знайти якийсь компроміс щодо Шиллермана компанії Firepoint. В нього є гроші на програми в різних модних університетах. Але немає єдиного, заради чого ця компанія мала би теоретично існувати з благословіння президента – ракет. Це проблема. Це справді проблема, і це проблема дуже дорого коштує Україні. Поки ми бачимо, як ракети прилітають до Києва, поки ми бачимо, що не летять у відповідь, завжди є так званий ракетний щит стримування. Ну, він повинен бути для того, щоб ворог, розуміючи, яка відповідь може бути, якби був стриманий від нанесення ударів. До речі, навіть потрібної кількості зараз діпстрайків не вистачає. Мені здається, що держава повинна була будувати їх, виробляти їх зранку до ночі. Всі ресурси повинні бути кинуті на масштабування їх. Але ми цього не бачимо. А чому проблема? Нам не потрібно завалити просто Москву діпстрайками, нам не потрібно просто створити умови, при яких вимушений буде Путін припинити імітацію бурхливої діяльності в питанні переговорів і зайти в реальні переговори. 40 діб примушення до миру як повинні бути? Вибухи на Москві, в Пітері, в Самарі, в Ростові, в Брянську. Після прильотів, я просто не розумію, чому цього немає. У нас є перевага в повітрі, це правда. Але от в мене, наприклад, на днях був Касьянов в ефірі, він каже, у нас часу до вересня. В вересні росіяни вже будуть мати
аналогів, які вже вони скопіювали. І більше того, мені підтверджують це ще деякі джерела про те, що росіяни готуються наносити удари по Україні. Не у відповідь, а просто по Україні. Вони будуть їх масштабувати. Вони шахеди з виробництва 30 штук на добу перетягнули на 200 штук на добу, масштабуючи. А ми чому гальмуємо? В чому проблема? Грошей не вистачає? На єбачки є? На 1000 весну є? 40 мільярдів з Міноборони закупівлі зброї забрали, і, до речі, Міноборони це підтримали. Мене дуже цікавить, чому міністр оборони підтримав хрінь, яка потім, з якою 800 мільйонів першим траншем на єбачки і кешбеки. Друже, державна машина дає результат тільки тоді, коли є чіткий план і контроль за виконанням цього плану. Коли кожен гвинтик розуміє, що він має робити і в яку сторону рухатися. Тоді ти в підсумку року, 2, 5, 30 років отримуєш результат і кажеш: вау, яка крута країна. Цікаво, як воно так сталося, але чудово насолоджуємося життям. А коли є тотальна деградація системи державного управління, максимально виконана в стилі Зеленського, ми маємо той результат, який ми маємо. Тут навіть не треба якихось спецоперацій, диверсій, інкорпорованих агентів ворога. Коли ж на додаток до повністю деградованої машини державного управління ми ще маємо купу інкорпорованих кремлівських агентів, просто корупціонерів і дурачків, яких не те, що там бажання працювати на Росію, чи він там якось не любить Україну, але він бачить можливість вкрасти, розуміє, що нічого йому за це не буде, і він з радістю тягне все до своєї кишені і десь тікає за кордон. І от в цьому дикому міксі оцих всіх компонентів ми намагаємося виграти. Чи це можливо? Я вважаю, що ні. Якщо ми не поміняємо підхід до державного управління, ми ніколи не виграємо цю війну. З цим президентом і з цією владою я не вірю, що не може змінитися. Значить, нам треба думати над якимось іншим рішенням. І в 2014 році ми це рішення абсолютно спокійно прийняли, імплементували, і країна отримала можливість для розвитку, що й було продемонстровано з 2014 по 2019 рік. В нинішньому виконанні, от якщо ми повертаємося до вузького питання, по діпстрайкам і мідстрайкам, давайте говорити відверто. Їхня ефективність суттєво падає, попри те, що ми отримуємо гарні картинки і гарні результати. Бо росіяни вчаться їх перехоплювати. І коефіцієнт збиття високий, і він буде зростати. І дійсно, росіяни зараз застосовують навіть на молнії системи штучного інтелекту. Коли дрон летить в повній радіомовчанці. Його можна побачити радаром, якщо пощастить, він не буде йти використовувати особливості місцевості. Під радаром йдучи. Але дійсно такі випадки буде все більше і більше. Буде все більше реактивних шахедів. Про це ми теж якось сором'язливо мовчимо. У нас є рішення по їх збиттю. В окремих компаній українських вони зараз розробляють, це я точно знаю. Але чи вдасться їх масштабувати, чи ці компанії отримують таку підтримку, як отримала компанія Firepoint, в мене великий сумнів. І ми будемо розводити руки, що після збиття реактивного шахеда, але хто ж знав, що вони будуть летіти швидкістю 500-600 км на годину, чи навіть вище. І це знову буде сюрприз. От відсутність державної політики і стратегії призводить до того, що в житті нації є купа сюрпризів, переважно неприємного характеру, а інколи навіть смертельного. Тому ми можемо безконечно з тобою битися лобом об стінку, що як так, що Міндіч краде, як так, що цей Щілерман нічого не робить, як так, що Зеленський цього всього не бачить. Але не помінявши ключових диверсантів, ми нічого не змінимо в цій картинці. Це треба теж говорити щиро.